Супутник Сеула зафіксував військових КНДР в Росії. Ось так, вже далеко не перший раз, а тепер бачимо підтверджені кадри з супутника Південної Кореї. Національна служба розвідки Південної Кореї зазначає, що її північна сусідка вже розгорнула 1500 спецназівців у Владивостоці. Супутник Південної Кореї зафіксував пересування військ КНДР на територію Росії. У Владивостоці нині перебуває 1500 солдатів спецназу. Про це повідомляє Yonhap News Agency з посиланням на джерела місцевій розвідці. Національна служба розвідки Південної Кореї повідомила, що КНДР вирішила направити на загал близько 12 тисяч військових ВРФ для підтримки і війни проти України і вже розгорнула ось цю 1500 спецназівців у Владивостоці. Ймовірно, цей знімок, який ми зараз з вами бачимо, був зроблений супутником, оснащеним радаром із синтетичною апертурою CAR, який може збирати дані незалежно від погоди за допомогою систем дистанційного зондування, припускає ЗМІ. Південна Корея використовує кілька супутників, обладнаних пошуково-рятувальною системою, включаючи військовий розвідувальний супутник, хоча зображення, зроблені військовими супутниками, зазвичай не включаються в урядові прес-релізи, оскільки вони класифікуються як військова таємниця. Втім, Південна Корея уважно зараз відстежує переміщення Північної Кореї зі своїх супутників, якими керує уряд і військові на тлі зростання та поглиблення військової співпраці між Москвою та Пхеньяном. Також раніше сьогодні нам стало відомо, що розвідка тої ж Південної Кореї ідентифікувала інженера з КНДР, який спостерігав за запуском росіянами ракет по Україні біля лінії фронту. Очевидно, це була його остання місія в його житті. Національна розвідслужба Південної Кореї за допомогою програми розпізнавання облич проаналізувала знімок, ймовірно, зроблений на Донеччині, та делегації, що супроводжувала лідера КНДР Кім Чен Ына під час інспекції одного зі збройових заводів ще в серпні минулого року. У висновку програма розпізнавання облич встановила збіг на понад 80% зовнішності людини на знімку з України з інженером, який торік супроводжував Кіма на заводі з виробництва мобільних ракетних установок. Такі вони тут, на жаль, але це ненадовго, на щастя. У Центрі протидії дезінформації сьогодні також повідомили, що супутник зафіксував пересування військ КНДР до Росії. І Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, наголосив, що у Владивостоці дійсно розгорнутий ось цей спецназ чисельністю до 1500 солдат. Керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко зазначив, що супутник зафіксував на загал пересування до 12 тисяч військових КНДР на територію Росії. Раніше очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов говорив про цифру в 11 тисяч наприкінці цього тижня в інтерв'ю виданню The War Zone. Буданов озвучував цю цифру, ну, тисяча сюди, тисяча туди, понищимо всіх і кожного, звісно, нам вже буде нескладно, звісно. Я нагадаю, що в Пентагоні тим часом і в НАТО не можуть підтвердити і верифікувати достеменно і заявити про те, що війська КНДР перебувають для того, аби брати участь в війні проти України, але тим не менше будемо сподіватися, що і супутникові дані, і інші докази будуть більш переконливою аргументацією для наших західних союзників. Бо, як там кажуть, що, звісно, якщо ми побачимо раптом, що солдати з КНДР на полі бою в Україні, то це буде викликати занепокоєння. Ну, на їх би місці, але я не на їх місці, на жаль. Я би не зараз вже не те, що непокоїлась, або якось діяла, але, ну, ми бачимо, що до наших партнерів і союзників часом доходить дещо із запізненням. Але не все так однозначно, як там люблять в Росії. Ось так, тепер для них теж буде це. І не все так просто з військами КНДР. Їхнє використання матиме певні труднощі, м'яко кажучи, і наслідки. Про це говорить в ексклюзивній розмові з нами експівробітник СБУ Іван Ступак. Його й почуємо. Корейська мова – це не англійська, це навіть не італійська. Ну, тут мало фахівців, які можуть спілкуватися. На полі бою треба давати вказівки дуже швидко, щоб вони розуміли, правильно все виконували. З сусідами росіянами на там лінії розмежування зліва-справа – це доволі складно. Це такий челендж, який можуть подолати, але на перших етапах він буде неприємним для Російської Федерації. По-друге, це постійно тримати на пузі цей контингент північнокорейців, щоб вони не розбіглися. І я впевнений, що серед них 100% будуть представники північнокорейської служби безпеки, Міністерства безпеки. Така собі контррозвідка, яка буде на місці слідкувати настрої цих вояк, щоб вони там раптом, наприклад, всі там 12 тисяч не підняли лапки до гори і не пішли здаватися в напрямку Збройних сил України. Тобто над цим вони будуть дійсно працювати. Потім питання виникає ще кооперації
момент військова таємниця. Я знаю такий момент, що північно-корейська влада розглядає своїх військових як носіїв таємної, сенситив такої інформації. І я собі намагаюся уявити момент, що якщо північно-корейський вояка потрапить в полон, то він може там багато чого розказати про Північну Корею. А чи вигідно це північно-корейському уряду? Ну, таке дискусійне питання. Дискусійне питання і питання, яке демонструє певну слабкість Російської Федерації. Президент парламентської асамблеї НАТО висловився про приїзд на війну північнокорейців. За словами Джері Коннолі, відповідне рішення було ухвалено через те, що російський потенціал вимотався, ветхим став. Запрошення з Росією військових з КНДР на війну в Україні демонструє певну слабкість Російської Федерації, сказав в інтерв'ю Радіо Свобода президент парламентської асамблеї НАТО, американський конгресмен Джері Коннолі. Він припустив, що відповідне рішення було ухвалено через те, що російський потенціал значно скорочується. За оцінками, втрати росіян становлять 600 тисяч вбитими, пораненими та тими, що пропали безвісти. Ці цифри вже наближаються до рівня Другої світової війни на початкових стадіях операції «Барбароса» після 1941-го. Думаю, це привід не стільки для стурбованості, а привід подивитися, що ж це говорить про сучасну російську армію. У холодній війні СРСР був домінуючим партнером КНДР під час Корейської війни, а зараз це Північна Корея постачає зброю Росії, а також війська. Так само й Китай. Зараз саме Китай домінує у відносинах з Росією, яка сподівається на китайську допомогу. Це теж ознака, як зменшився вплив і зросла вразливість Володимира Путіна. Той факт, що він має звертатись до цих країн для продовження своєї жахливої війни в Україні, це вже багато про що говорить. Є і інші оцінки, що після війни армія РФ потенційно може стати сильнішою, попри те, що зараз виснажується. Командувач сил Сполучених Штатів Америки в Європі попереджає нас і робить тривожну доволі заяву. Саме тому, додає він, як вирішувати та ці небезпеки, НАТО має бути готовим і потребує збройних сил, які зможуть цьому протистояти. Ну, ніколи не пізно, звісно, зрозуміти і укріплювати Північно-Атлантичний альянс, я говорю. Росія зазнала в Україні досить великих втрат, але російські збройні сили вивчають, вдосконалюють і впроваджують досвід війни, заявив в інтерв'ю виданню «Дершпігель» головнокомандувач Збройними силами США в Європі генерал Крістофер Каволлі. Наприкінці війни в Україні, як би це не виглядало, каже він, російська армія буде сильнішою, ніж сьогодні. Ці сили будуть на кордоні нашого альянсу. Ними командують ті ж люди, які вже сприймають нас як ворогів. Ну та дійсно, Росія ж взагалі каже, що все НАТО проти неї воює. І потім будуть дуже злитися на те, як пройшла війна. Тож, матимемо суперника з реальними навичками, масовістю та чітким наміром. Ось чому ми маємо бути готові і потребуємо збройних сил, які зможуть цьому протистояти, заявив Каволі. Генерал зауважив, що Росія є постійною загрозою для альянсу та безпеки в усій Європі, тому що Москва все більше грає з такими гравцями, як Китай і Північна Корея. І це робить її глобальною проблемою, абсолютно новою динамікою наповнюючи. Загроза дуже серйозна. Я вважаю, за краще описати, наскільки це гостро по відношенню до нас. НАТО має мати більше можливостей, ніж наш супротивник, тому ми маємо швидко виконувати вимоги, які випливають із планів оборони. Коли я кажу швидко, я маю на увазі, що ми повинні бути швидшими за росіян. Тільки так ми можемо їх стримати. Ось так базує і додає американський командувач. А дійсно, Китай і Північна Корея посилюють військові зв'язки з Росією. Видання Nikkei Asia про це повідомляє. Китай і Північна Корея поглиблюють військову співпрацю з Росією до загрозливих масштабів. В обмін на їхню підтримку у війні в Україні Москва допомагає цим країнам посилити їхній військовий потенціал. Послуга за послугу, так би мовити, яка може спровокувати ланцюгову реакцію конфліктів по всьому світу. Особливе занепокоєння викликає те військове партнерство між Росією та Північною Кореєю, яке невпинно зростає. За оцінками української офіційної влади, Північна Корея поставила Росії 2,8 мільйона артилерійських снарядів до 60 балістичних ракет у період між початком війни і літом цього року. Ну а тепер бачимо, що ще й 12 тисяч північно-корейських солдатів. Росія тим часом опиняється між Індією та Китаєм. І до чого йде гра в цьому трикутнику? Китай і Індія дедалі більше будуть зацікавлені в тому, щоб Росія обрала
мир, поки Путін не зайшов занадто далеко. І ось чому агресивна війна Росії проти України спричинює чималі геополітичні зміни. І три великі країни – Російська Федерація, Індія та Китай – становлять тут особливий інтерес. І про це говорить Андерс Аслунд, американський економіст, старший науковий співробітник Atlantic Council. Він зауважує, що війна має значний вплив на кожну з цих країн і багато що вже зрозуміло. Головним переможцем є фактично Китай, а головним переможеним – Росія. Тоді як Індія отримала незручне становище між двома стільцями. Незалежно від результату агресії, Росія опиниться у великому програші. Війни обходяться дорого, а російська економіка з 2014 року зростала в середньому лише на 1% на рік. Включно з усіма прихованими витратами, Москва, ймовірно, витратить на війну цього року близько 190 мільярдів доларів або ж 10% свого ВВП. Путін щойно видав указ збільшити чисельність російських збройних сил до 2,4 мільйонів осіб, з яких 1,5 мільйона – солдати. Оскільки рівень безробіття в Російській Федерації становить лише 2,4%, то ринок праці доволі обмежений. Сотні тисяч російських солдатів було вбито або покалічено, ну майже 700 тисяч. 200-300. Близько мільйона здорових освічених росіян, нагадує Аснут, утекли від варварських порядків, ну від диктатури Кремля, оскільки єдине, що пропонує російському народу Путін, це війна. Війна і репресії. Путін ізолював Росію від Заходу. Санкції блокують її на міжнародних фінансових ринках. Російська Федерація може дозволити собі дефіцит бюджету лише в розмірі 2% ВВП, на що піде близько 40 мільярдів доларів із Російського фонду національного добробуту. Але більше в ньому зараз і немає. Про що, до речі, неодноразово говорить в наших ефірах і економіст, доктор економічних наук Ігор Ліпсис. За рік у Москві і ці гроші закінчаться, каже Аслун, казав цей Ліпсис, що не буде звідки брати. Цей трішкін кафтан вже не буде як перешивати. І продати більше облігацій всередині країни теж не вийде. Ще один варіант спасіння – це підвищити податки, що намагається зробити уряд. Але зрештою це мало що дає. Технологічні санкції стають дедалі жорсткішими. Крайня ізоляція Росії, масова міграція розумних і молодих росіян і сталінські репресії тільки посилюють її технологічну відсталість. Москві вдавалося пом'якшувати найгірші наслідки, купуючи західні технології, що потрапили під дію санкцій через Китай, Туреччину, Центральну Азію, але Захід поступово перекриває ці канали вторинними обмеженнями. Російський експорт зброї, зауважує Андерс Аслунд, обвалився. І почасти тому, що Російська Федерація сама потребує її, а почасти тому, що стало очевидне, російська зброя просто не відповідає стандартам. Ну і пам'ятаємо, так, як той же прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді буквально в серпні, 23 числа, перед тим, як відвідати в День національного прапора України, відвідав він Польщу і тоді заключав і в Польщі додаткові, як і з Україною, військові контракти, хоч Індія була одним із найбільших закупівельників зброї Російської Федерації, але бачимо, що розуміють вони, що ні стандарт не відповідає, та і взагалі якось працювати з кривавою країною-терористкою, напевно, не хочеться, бо про своє завтра, на відміну від Путіна, ані стратега, ані тактика, всі інші країни якось та й думають. І от, каже Аслунд, нарешті остаточна ганьба. Росія змушена імпортувати артилерійські снаряди з палеолітичної Північної Кореї. Росіяни, що мислять тверезо, мають поставити собі питання про те, як довго їхня країна зможе продовжувати цю згубну війну, розпочату за власним вибором. А втрати Росії – це придбання Китаю. Ось так працює ця арифметика. Однак Китай ризикує занадто сильно захопитися і теж, підтримуючи Росію і наживаючись на неї, доючи її, ізолювати себе від світового ринку. Давайте детальніше про ці загрози і для Росії, і для Китаю, і про невизначеність і теж небезпеку для Індії, Аслунда і почуємо. Втрати Росії – це придбання Китаю. На сьогодні Китай став найбільшим торговим партнером Москви, захопивши більшу частину її колишньої торгівлі з Заходом. Він може купувати нафту і інші російські товари за сміховинно низькими цінами, оскільки виступає в ролі монопсоніста. Після того, як виробництво західних автомобілів у Росії практично припинилося, китайські машини заполонили російський ринок. Що довше триватимуть бойові дії в Україні, то слабшою ставатиме Москва і сильнішим Пекін. Тому останнього можна розглядати як головного бенефіціара цієї війни. Росія вже не може вважатися наддержавою, залишивши цю честь Китаю. РФ тепер не більше, ніж його молодший партнер. Зрештою, війна Росії проти України зробила Москву повністю залежною від Китаю. Становище Індії набагато незручніше. Китай – головний противник Індії, і його виграш – це програш Індії. Упродовж десятиліть у Індії та Росії були тісні дружні стосунки, тому Індія страждає, коли Росія слабшає. Індія – один із основних покупців російської зброї, і тепер їй доводиться визнати, що вона виявилася не надто потужною.
Як і Китай, Індія отримує вигоду від закупівель дешевої російської нафти й інших сировинних матеріалів, але не такою мірою. Крім того, Індія набагато обережніша у відносинах із Заходом, не бажаючи порушувати санкції, як це активно і з розмахом роблять китайські компанії. Індія також один із засновників БРІКС, але їй не вигідно, щоб старий друг Росія стала надто слабкою, а супротивник Китай – надто сильним. Як наслідок, Індія об'єктивно зацікавлена в мирі між Росією та Україною, хоча умови такого миру для неї не такі вже й важливі. Сполучені Штати вже наклали санкції на десятки китайських компаній, нагадаю, за порушення західних обмежень щодо РФ, але поки не на найбільші китайські фірми. Чим витонченішою буде торгівля Китаю з Росією, тим більше Захід скорочуватиме його доступ до найпотужніших нових технологій. Хоча є виключна сфера спільних інтересів у Китаю та Індії, жодна з цих країн не хоче, аби Росія використовувала ядерну зброю, про що їхні лідери публічно заявили Путіну і неодноразово. Китай засмучений тісною військовою співпрацею РФ з Північною Кореєю. Є підозри, що Москва накачує Іран і Північну Корею ідеями та знаннями про ядерні технології. Тому не тільки Індія, а Китай дедалі більше зацікавлені в тому, щоб Росія обрала мир, поки Путін не зайшов занадто далеко. Цю повну статтю Андерса Аслунда, друзі, можете почитати в виданні New Voice, в журналі New Voice за жовтень місяць. Дякуємо за переклад і такі публікації. Ну, а тим часом стало відомо, що ми працюємо з країнами і глобального півдня, так званого, і з іншими нашими і друзями, і напівдрузями, і тими, хто і до наших, і до ваших, бо треба працювати з усіма. Глава МЗС України анонсував візит до Туреччини. Особливу увагу сторони приділять плану перемоги, інтеграції України до НАТО та формулі миру, як шляху до справедливого та тривалого миру, такого миру, який потрібен нам і всьому світу, в якому не зацікавлений Путін, хоч як би цього не хотів Китай чи хто інший. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга з 20 по 22 жовтня здійснить візит до Туреччини, де проведе переговори про ключові питання українсько-турецької співпраці. Про це повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ, як бачимо зараз з вами, в неділю сьогодні, 20 жовтня. В Анкарі заплановані переговори глави МЗС з міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом, міністром національної оборони Яшаром Гюллером та міністром торгівлі Омером Балатом. У фокусі переговорів буде розширення двосторонньої співпраці, політичні, економічні, оборона промисловій та культурно-гуманітарній сферах, свобода мореплавства та безпека в Чорному морі, мовиться у повідомленні нашого відомства. Окрім того, особливу увагу приділять плану перемоги, інтеграції України до НАТО та формулі миру, як шляху до справедливого та тривалого миру. Крім того, в Стамбулі Сибіга проведе низку переговорів та відвіде оборонно-промислову виставку «Саха-Експо-2024». Де проведе окремі зустрічі з турецькими оборонними компаніями. Також під час візиту відбудуться важливі зустрічі міністра з українською та кримсько-татарською громадами Туреччини. Нагадаю, що буквально цими днями, упродовж останнього місяця, на різних рівнях Туреччина заявляє, що без вагань підтримує нас, як свого сусідя і братню країну, прагне якомога скорішого завершення війни, яке має відбутися на засадах поваги до легітимних і законних інтересів українського народу. Ба більше, нагадаю, що виступаючи в серпні в рамках саміту Кримської платформи в Києві Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, заявив, що Крим – це Україна, Крим повинен повернутися до складу України відповідно до норм міжнародного права, моралі і не тільки. Тож бачимо, що корисний буде візит, а Росія, яка намагається Туреччину так чи інакше теж на свій фронт обернути на свою користь, ніяк цього все не вдається. Реджеп Таїп Ердоган, звісно, відомий тим, що він не те, що на двох стільцях може всидіти, а на трьох, чотирьох і п'яти, але тим не менше його заяви, які відповідають теж нашим уявленням про територіальну цілісність та повагу до міжнародного права, дають розуміння того, що з Путіна йому явно теж не друг і не товариш. Так, G7 не може вирішити глобальну напруженість, але має вжалити решту світу. Це вже говорять в Італії. Міністри оборони країн G7 під час одноденної зустрічі в Італії долучили до розмови представників НАТО, Євросоюзу та міністра оборони України Рустема Умєрова. А в підсумковій декларації запевнили Україну у короткостроковій і довгостроковій підтримці так само. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетта сказав журналістам, що G7 не може самостійно вирішити глобальну напруженість, але й необхідно стимулювати дії міжнародної спільноти. G7 має бути як овід, який має силу вжалити решту світу, цитує міністра агенція Reuters. Як повідомляють наші колеги з «Голосу Америки», міністри оборони пообіцяли на цій зустрічі неухильну підтримку України на шляху до НАТО та уточнили, що це включатиме військову допомогу у короткостроковій і довгостроковій перспективі. У підсумковій заяві країни G7 підтримали незворотній шлях Києва до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Міністр оборони України Рустем Умєров подякував партнерам за підтримку України та
військовим у протистоянні з російською агресією. Говорили про розвиток оборонної промисловості України, Європи та світу. Запропонував партнерам інвестувати в наш оборонно-промисловий комплекс, повідомив Умєров. Відкриття виробництва в Україні пришвидшить постачання зброї та боєприпасів, розповів Умєров. І зауважив, що це вперше міністр оборони групи Семи зібралися разом для обговорення безпеки у світі і наголосив представникам демократії світу. Автократії не бояться ескалації, тому наші рішення мають бути сміливими. Радіо Франс Інтернаціоль звертає увагу на те, що міністр оборони групи Семи зустрілися в Неаполі, де також розташована база НАТО. Розмова включала обговорення ситуації довкола Лівану та Ізраїлю, Хамасу, Хезболи і, зокрема, миротворців ООН у Лівані на тлі наступу Хезболи. Разом з Італією, нагадаю, до G7 входять США, Канада, Франція, Німеччина та Великобританія, але враховуючи, як часто і на рівні міністрів, і на рівні очільників країн, які входять до складу G7, є і Україна запрошена також на рівні міністрів оборони, закордонних справ, президента України Володимира Зеленського, який вже щонайменше двічі був також на засіданні групи Семи, то вже можна казати, що це G8, напевно, скоро буде, але точно більше без Росії, бо нагадаю, що Росія раніше входила до G8, але тепер в ніяких адекватних, демократичних, цивілізованих альянсах агресорці не місце. Ну, хоча G20 ще, на жаль, не виключили. Але ж Путін, боячись, що його літак зіб'ють, а може таки арештують, нікуди вже не летить, і до Бразилії на саміт великої, на саміт групи 20 теж не збирається. Ну, його там, очевидно, і не чекали. Поки канцлер Німеччини Олаф Шольц грає в рубрику чомусь улюблену для нього «Позвані мені, позвані», і каже, що він не проти поговорити з російським диктатором Путіним, щоправда, звісно, на умовах справедливого для України миру, та, хоча цей мир Путіну не потрібен, але в Німеччині канцлер Німеччини казав, що неодноразово він би був уже не проти це зробити. Не знаю, що він шукає в ті телефонні розмови, бо на іншому кінці дрота буде тільки повне нерозуміння реальності, причому, а не тільки того, що хоче почути Олаф Шольц, і нехтування всіма нормами міжнародного права, і не тільки. Втім, в Кремлі, відгукуючись на ініціативу Олафа Шольца, казали, що ніхто їм буцімто не пропонував говорити, та і взагалі вони цю ініціативу не надто розглядають. Та, ну, да, дійсно, про що говорити диктатору? Він бере ракети, дрони і вбиває нас. Для чого йому ті розмови, їй-богу? Вже з ним говорили до початку повномасштабної війни, намагалися знайти діалог, спільну мову. Пам'ятаєте, їздили за такими столами, сиділи довше, ніж ширші. Еммануель Макрон сидів, і канцлер Німеччини Олаф Шольц сидів, всі сиділи. Я ще мовчу про Ангелу Меркель і всіх інших ще до початку повномасштабної інвазії Російської Федерації на нашу територію. Ну, втім, поки канцлер Німеччини ще ніяк не поговорить, поки президент Франції Еммануель Макрон, ну, до цієї весни, коли він став більш рішучий в своїх заявах, принаймні, теж був би не проти говорити, то є вже такі, хто взяли це і зробили для чогось. Як їм не соромно, я не знаю, але, ну, можливо, якась є тут глибина мета, яку ми не розуміємо. Президент Сербії Вучич і Путін провели першу за 2.5 роки розмову. Розумієте, отак. Отак взяли і поговорили, значить, нічого немає, чи святого, чи розуміння того, які наслідки це може мати, чи, можливо, якась така була мета, що ми навіть не можемо зрозуміти істинні цілі і наміри Вучич, але, тим не менше, сербський лідер заявив, що ми поговорили, ми обмінялися думками з усіх важливих двосторонніх питань, в тому числі і економічних. Отак заявив Вучич, і це ще не все, він висловив надію на розвиток сербсько-російських відносин. Видно, чи криваві гроші путінські не пахнуть, чи я не знаю йому, що тут стоїть перед Вучичем, яка мета. І сказав, що відсутність санкцій проти Російської Федерації з боку Сербії теж, очевидно, буде продовжувати все в тому ж дусі. Також Вучич подякував Путіну за привітання з річницею визволення Білграда. Ось так, бачите, що ж казати. Неможливо зрозуміти часом дії представників нібито країн демократичного світу. Так, ну, але Сербія завжди відома була тим, що вона дивилася періодично, точніше завжди, не те, що в одну сторону з Російської Федерації, але точно в напрямку Російської Федерації. І їздили представники Сербії, делегати до Російської Федерації вже й за час повномасштабного вторгнення. І от, власне, те, що добре для Сербії, каже Вучич, добре для Російської Федерації. Ось так. Дякую Путіну. Ну, що, бачите, от вам і гроші за достатні обсяги газу. Ось так. Гроші часом не пахнуть. За словами президента Сербії, він не спілкувався з російським правителем майже 2.5 роки. Ну, і робив би це далі. Але ні. А під час розмови подякував Путіну за те, що Російська Федерація надала достатню кількість газу для його країни. Цікаво,
А от вся Європа вже 2 роки виживає без російського газу і не замерзла, і ніяких хом'ячків їсти не почала, як там не крутили в російських роликах. Ну, Сербії ні. Сербії треба газ російський, кривавий, скроплений агресією, очевидно. А є скраплений газ, а є, значить, скроплений російською кров'ю, яку Путін по всьому світу намагається масштабувати його агресію. І от, значить, президент Сербії на цьому не зупинився. Олександр Вучич каже, дуже хороша розмова в мене була з президентом Російської Федерації Владимиром Владимировичем Путіним. Гляньте, по імені отчисту, прям, господи, це що ж той газ? Безкоштовно йому кудись налили, чи що? Також він повідомив, значить, Вучич, що сподівається, що те, що добре для Російської Федерації, це добре і для Сербії, навпаки. Пізніше Вучич розповів, повідомляє видання Бі-92, що Путін запросив його взяти участь в святкуванні Дня перемоги над нацизмом. Це скрепний праздник Победобесія в Росії таки є. Вони думають, що вони під час Другої світової війни, яку вони Велика Отечественна називають, значить, всіх звільнили від нацизму, а самі зараз, да, хто. Значить, і наступного року, 9 травня, Вучич каже, може він приїде. Ми розмовляли як люди, які знають один одного давно, як друзі, і це була особиста розмова. Речення, яке Путін повторив двічі, каже Вучич, чи слухав його, це ж треба, думав, так, для видуху, за газ подякувати. Те, що добре для Сербії, добре для Росії, що добре для себе, добре для росіян. Ой, ну викликають, звісно, виникають питання цієї розмови, ми будемо наступної години говорити з Тарасом Загороднім, політологом, також про це і не тільки, тож приходьте, будь ласка, не пропустіть. Ну і ще одні заяви, які лунають від путінських напівтаких товаришів, того, що в того, кого доять просто за безкоштовні або дармоїдні дешеві ресурси, кого останні нитки стягують, розуміючи, що йому потрібна допомога і військова, да, як там обхід санкцій зі сторони Китаю допомагає, а насправді використовує Росію, як ми чули минулої години, бачимо останні 2 роки. Кому треба, як Угорщині, як Словаччині, теж дешеві ресурси російські, нафта і не тільки. Кому треба якась політична, геополітична підтримка, то той, звісно, робить вигляд, що товаришує з Росією, але насправді таких, як Путін, ніяких товаришів немає. Його люблять або за користь, або за гроші. Ну, а це ж нічого з любов'ю спільного, як ми розуміємо, немає. Втім, заяви про путінські від таких його напівтоваришів продовжують лунати. А Фіцо пояснив, що не так із планом перемоги Зеленського. От прям він йому покою не дає. Пояснює Фіцо. Каже, в Брюсселі чухали голови. Словацького прем'єра непокоїть перспектива ракетних ударів по території агресора. Бачите, він спереживався, що ну то ж не по його території. Йому що шкода, та там така велика територія і стільки непотрібних військових об'єктів, бо сьогодні летить по нас, а завтра по Фіцо. Бо у Путіна ж він же ж іде захищати тих, кого він нібито любить. Та він же ж нас захищає насправді, а це на нього нападають. Ну але в прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, очевидно, що як і в президента Сербії, які збочені уявлення про реальність. На саміті в Брюсселі, нагадує Фіцо, а президент України Володимир Зеленський представив план перемоги. Нагадаю, що це було вже буквально цього четверга, коли був саміт ЄС, і Зеленський був там. Коли зауважив Фіцо, що план, представлений українським президентом, не є мирним планом за своєю суттю. Правильно, бо ми перемагати хочемо, а не шукати несправедливого миру з диктатором. Зокрема, каже Фіцо, нагадує, документ передбачає надання Україні ракет середньої і великої дальності для ударів по Росії. Коли прем'єр-міністри та канцлери це слухали, каже Фіцо, багато хто чухав потилиці, голови. На мою думку, цей план є нереалістичним і нездійсненним, тому він навіть не згадується в підсумках саміту, зазначив Фіцо. Ну, це йому так видається, да? Бо ми знаємо, що лунають вельми різноманітні оцінки українського плану перемоги. Є український план перемоги, є формула миру, яка буде діяти після досягнення нами перемоги. Це все поетапно, тому ми миру не шукаємо з Росії, ми шукаємо перемоги, бо Росії не треба цей мир. Я нагадаю, що Росію, як говорить і президент України Володимир Зеленський, до миру можна примусити, тільки примусити силою, бо інакше російський диктатор не розуміє. І коли йому телефонують і думають почути там щось близьке з повагою до світу і світопорядку, то ці люди себе просто даремно насправді зачаровують. Білорусі вже нічим не зачаровуються, але на руку Путіну грають так само, бо ну Лукашенко ж теж, він насправді дуже хитрий і в геополітичному плані, не тільки. Йому вдається ще на більшій кількості стільців, ніж президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану всидіти. Ну, бо і Лукашенко сам, звісно, більший, рази так в 4. В Білорусі тим часом військові збили один з російських дронів, які залетіли вночі. Ті вже як до себе додому там літають. Про це повідомляє моніторинговий паблік «Білоруський Гаюн».
У ніч проти 20 жовтня, пише Гаюн, протиповітряна оборона Білорусі збила один з російських дронів, які, щонайменше один з трьох дронів камікадзе «Шахед», які залетіли в повітряний простір країни, якими країна-агресор Росія атакує Україну. Ось так повідомляє моніторинговий проєкт «Білоруський Гаюн» і деталізує. Орієнтовно о 1:25 дрон збили сили ППО Збройних сил Російської Республіки Білорусь над Єльським районом Гомельської області, і вибух було чутно. Чутно було вибух одразу в кількох населених навколишніх пунктах. Зазначимо, що в той момент у небі над Гомельською областю був і винищувач військово-повітряних сил Республіки Білорусь, який вилетів із Барановичів. Приблизно о 1:10 і до 2:30 повернувся на базу, йдеться в повідомленні. Моніторинговий проєкт зазначає, що дрон, який згодом збили о 1:12, залетів до Білорусі Житомирської області України і попрямував у бік селища Лельчиці, а потім змінив курс і попрямував. Курс змінили ми, не дрон. І попрямував у бік міста Мозир. Там був найбільший в Україні нафтопереробний завод. Ну і є ще. Зараз я розповім, чого вони там літають. Білоруський Гаюн пише, що перший шахет залетів о 0:38 через білоруське селище Комарин на кордоні з Чернігівської області України і вже о 0:40 повернувся до українського повітряного простору на Прип'ять. Згідно зі схемою, яку ми з вами бачили, розглядали, яку показав моніторинговий проєкт, третій дрон залітав до Білорусі з боку Чорнобильської зони в Київській області. І буквально днями, буквально 18 жовтня, керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко повідомив і застеріг, що в ніч на 18 жовтня, він також нагадав, 7 дронів росіян за ніч пролетіли територію Білорусі. А тільки за вересень, за один вересень, таких було 30. Був зафіксований раніше навіть удар безпілотника «Шахет» поблизу Мозиря, де літав від цієї ночі, де є НПЗ, нафтопереробний завод, як і Росія, коли зараз ми понищили їх, 14% нафтопереробних потужностей використовує для того, аби там свою нафту перероблювати, тому що зараз їхні потужності впали, коли ми січня по кінець весни гатили по їхніх об'єктах нафтопереробної галузі. І використовує ще як метод маніпуляції, махінації і шантажу. Бо, як пише Коваленко Андрій, очільник Центру протидії дезінформації в цьому дописі від 18 жовтня, все йде до того, що Росія таки може здійснити провокацію проти Білорусі, внаслідок якої можуть постраждати як цивільні, так і сам Мозирський НПЗ. І це, зауважує Коваленко, свідомі дії росіян. І це не дивно, бо Росії нікого не шкода. Ну що, він уже 700 тисяч своїх послав, значить, на вірну смерть. Чого ж йому буде шкодувати білорусів, так? І це буде вигідно Росії, щоб потім казати, що це ми атакуємо білорусів і так для чого. А щоб потім вже ж втягнути повністю Лукашенка, який до останнього не дається, просто там уже собі пояси і замки вірності того, що він не буде вступати в повноцінну війну проти України всюди понавішував, або по землі, то він не йде. Та, зрішив на початку, давав свою територію для того, аби з неї летіли ракети, дрони, і не тільки. Ну і зараз допомагає всім, чи може, звісно, Путіну, війська свої, так чи інакше повідував із зброю, але по землі боїться. Того, що навіть наші санкції проти Лукашенка і взагалі немає. Такі хіленькі трохи санкції Європейського Союзу теж далеко не якісь просто більш ніж ефективні. Так, Канада, Штати ось вводили та до річниці розгону після протестів, які були після незаконних виборів чергових у Білорусі 20-го року. Але тим не менше теж ті санкції, ми самі розуміємо, що не надто проти самого Лукашенка і режиму, тому що Лукашенко намагається збалансувати і до кінця все-таки собі убезпечити себе від того, щоб його там в Газі поруч з Путіним не повісили. А Путін, який хоче все одно повністю Лукашенка вже використати, заюзати і втягнути в повномасштабну війну, не здається. Тож ось такі провокації цілком більш ніж реальні. Застерігають ми світ. Також застерігаємо, щоб світ розумів, на які провокативні дії йде Росія, в чому може нас звинувачувати. Ну і, звісно, білорусі теж сподіваємося, що слухають застереження наші, нас дивляться із Білорусі, щоб не думали, що ми не бомбимо, коли нас не чіпають мирні країни. Ми не інші ваші сусіди і друзі, ми не росіяни. Сили оборони тим часом бабляють те, що треба, хотять по військових законних об'єктах. Ну, не дають нам далекобійну зброю, так от багато кого вона непокоїть, як того Швіцу і не тільки. Але в нас є свої дрони, далекобійні, ефективні і набагато дешевші.
хоч і не дуже дешеві, але порівняно з тими втратами, які потім несуть росіяни. Сили оборони України вдарили по аеродрому Липецьк-2 в Росії. Там базується все – і сушки, і міги, все є. В районі аеродрому фіксували численні вибухи. Сили оборони України завдали вогневого ураження по аеродрому та військовому заводу російських окупантів. Сьогодні вночі завдано вогневого ураження по інфраструктурі військового аеродрому Липецьк-2, що, відповідно, в Липецькій області поки що російської, поки що федерації. Зокрема, цілі були склади боєкомплекту, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів та авіаційної техніки. Нагадаю, що на цьому аеродромі базуються літаки Су-34, Су-35 та Міг-31, оці, які нас кошмарять, повітряно-космічних сил ворога. Все це підтверджують, як бачимо, в нашому генштабі. Також Сили оборони України атакували федеральне казйонне підприємство «Завод імені Я. Свердлова» в місті Дзержинськ Нижньогородської області Російської Федерації. Цей завод виробляв, очевидно, вже хімічні речовини для артилерійських боєприпасів та фугасних авіабомб. Також, за наявною інформацією, на території заводу зберігалися каби, керовані авіаційні бомби, які Росія вбиває нас, наших військовослужбовців, і масово стирає в пух і прах наші мирні міста. Вони інакше воювати не вміють, в них нічого не виходить на полі бою, тому вони б'ють кабами, фабами і не тільки. А ми її понищимо. До речі, як каже в ексклюзивній розмові зі мною, яку ви можете подивитися також на Ютубі 24 каналу, просто поблизу із цим стрімом, який ви зараз дуже активно, друзі, дивитеся, майже 1500 людей зараз із нами цей вечір неділі 20 жовтня. Іван Ступак, стрім, з яким ви можете подивитися, як співробітник СБУ, каже, що чим більше ми б'ємо по ось таких складах ворога, по складах зберігання і ракет, і боєприпасів, і скандери Росії, і кабів, і фабів, то, звісно, таким чином, відповідно і логічно, ми зменшуємо кількість обстрілів цієї зброї наших позицій на фронті і в тилу, і так само відтерміновуємо в часі. Чого, думаєте, з 4 вересня не було масованих ракетно-дронових атак по Україні, так, питала я от сьогодні в Ступака. А тому що ми те, чим Росія може бити, ми просто знищуємо. Пам'ятаєте, і в Торопці склад боєприпасів, і склад шахедів було знищено на території Російської Федерації, близько 400 там могло бути буквально в вересні місяці нашими силами оборони. І відтак всі ці дії наших сил оборони і спецслужб, за що ми їм дуже дякуємо, як зауважує пан Ступак, відтерміновують масовані бомбардування росіян по наших головах. Ну і от, в Росії фіксувалися численні вибухи, як розуміємо, і відмічалася активна робота ворожої ППО. Та, вона там є, але така вона, ну, мало її, мало, бо територія ж дурної країни-агресорки велика, все прикрити не можуть. А панцирі, садини, все інше, де розташовано? Ну, де? Над Навагарьовським блогером, над Міністерством агресії Російської Федерації, над Кремлем, над тими, де вони бояться за те, чим вони ходять свої чемоданчики, значить. А ці, а зброя, ну, думає, що ще йому хтось дасть. А може вже й не дасть. Результати ураження ще уточнюються. Будемо ми теж, звісно, в наших ефірах відстежувати. Завдання ці виконані excellent, просто прекрасно, силами та засобами Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Працюють всі. Бойова робота по важливих військових цілях російських загарбників триває, переконують в нашому генштабі. Далі буде. Ми не сумніваємося. Слава Україні, кажу там. Героям слава, дякуємо ми. В Курській області Російської Федерації тим часом ситуація змінюється щогодини. Маленькі ділянки території постійно переходять з рук в руки. Про це говорить військовослужбовець Збройних сил України, політолог Кирило Сазонов. Він поспілкувався з нашими колегами з телеканалу «Київ-24». Каже, насправді дуже важка обстановка, бої тривають постійно. Зокрема, на Курщині силам оборони України не просто так, бо там немає суцільної лінії фронту. А що там є і наскільки там складно, почуємо Сазонова просто зараз. Насправді дуже важка обстановка, бої тривають постійно. Тут постійно змінюється ситуація, кожну годину навіть. І якщо слідкувати за ситуацією не загалом, а у деталях, то треба щогодини перемальовувати карту. Якісь підрозділи прориваються, якісь підрозділи відбиваються. Тобто постійно, кожного дня невеличкі території, невеличкі ділянки постійно переходять з рук в руки. Вами Сазонова, Сили оборони намагаються тримати ініціативу і дивувати ворога, заходити з різних боків, розтягувати його сили. Водночас росіяни стягнули на Курщину дуже багато свого складу. Ми знаємо, неодноразово звучало і від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, президента України Володимира Зеленського, і від нашої розвідки, і від наших солдатів про те, що росіяни близько 50 тисяч туди своїх вояків стягнули. Вони там різні, там збірна селянка, там і оця безславна 155-та, яку і там нищить цих піхотинців. І не зрозуміло,
війська якого роду і племені, там і кадировці десь, ну десь вони там, їх правда, як завжди, ніде не бачать, напевно, вони ще йдуть. В принципі, ми всього-навсього з 10 серпня почали Курську СВО, а зараз 20 жовтня для кадирівців, яким вічно стає щось на штагу, це ж взагалі не термін. Так ось, Сазонов навів приклад, що вчора одну з російських бригад вдалося дуже гучно накрити вогнем з високомобільних артилерійських ракетних комплексів «Хаймерс». Росіяни на бронетехніці намагалися штурмувати українські позиції. Не вийшло. Українські десантники тим часом знищили підрозділ якраз ось цих російських морпіхів. Може, їх уже стільки нищили, розумієте, скільки днів не знищували російських морпіхів. Да? Можна запускати такий флешмоб. Яка там Чорнобаївка? Вона просто відпочиває своєю кількістю разів, яку цю 155-ту і схожих до них знищували вщент. Курській області неспокійно і там бійці взяли штурмом ворожу позицію в одній із посадок. Українські десантники в Курській області знищили підрозділ російських військових зі 155-ї окремої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту РФ. Це вже навіть і не смішно просто. А вони, правда, ще відроджуються якимось дивним чином. Там вже скоро кого будуть? Спелюшок туди закидати, бо вони ця 155-та разів 155-ті знищувалася. Про чергову атаку на 155-ту успішно повідомляють десантно-штурмові війська ЗСУ. Зазначається, що бійці розвідувального підрозділу 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади взяли штурмом ворожу позицію морпіхів в одній з посадок на Курщині. Повідомляється, що росіяни були переконані у своїй безпеці. Головне вірити. Проте штурм поліських десантників був настільки стрімкий, це ж поліські десантники, що вони будуть повільно діяти чи що, що деякі з цих морпігів навіть не встигли зрозуміти, де вони, екіпіруватися і взутися теж не встигли. На тому світі їм це вже не знадобиться, в принципі. А може потім видадуть солдатам КНДР, чого б ні. За даними десантників, під час зазначеної атаки українським бійцям вдалося знищити загалом 14 російських морпіхів. Що ж, вода їм скловатою, як то кажуть. Сирський тим часом головнокомандувач ЗСУ хвалив рішення щодо операції в Курській області, яке воно, нагадаю вам, просто, що сьогодні колеги мої розповідали, тим не менше. Російські окупанти намагаються перехопити зараз ініціативу на Курщині, але нічого не вдасться, бо в нас є план. Це в них немає ніколи плану, а в нас, як бачите, вже на все є. І на перемогу, і на Курщину. На все написали, будемо реалізовувати. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський працював сьогодні у військових, і очевидно не один день, у військових частинах і підрозділах, що виконують бойові завдання у Сумській та Курській областях. Про це він повідомив у Фейсбуці. Під час візиту генерал провів роботу безпосередньо на командних пунктах бригад, після чого розповів про поточний результат Курської операції. За його словами, ситуація залишається під контролем ЗСУ попри спроби армії країн-агресора Росії перехопити ініціативу. Заслухав командирів бригад та їхні пропозиції щодо подальших дій, надав допомогу вирішенні проблемних питань. Враховуючи оцінку обстановки, ухвалив низку рішень, спрямованих на упередження дій ворога та завдання йому максимальних втрат, зазначив Сирський. Головком наголосив, що майстерність та професіоналізм українських військових не дають окупантам досягти бажаної мети навіть з перевагою живій силі та техніці. Велика вдячність нашим солдатам, сержантам та офіцерам за мужність, стійкість і невпинну ратну працю, боротьба за Україну триває, додав він. Слава Україні! І слова подяки пишете ви, друзі, в нашому чаті. Зараз спільному працюємо, ми нагадаю, і в прямому ефірі 24-го каналу, так ще й в прямому ефірі Ютубу 24-го, 2000 людей майже з нами. Дуже дякуємо, що ви вечір неділі обираєте нас, і вам цікаво те, що відбувається в Україні і світі. Сирський ЗСУ супер, я теж ні в року пишете ви, і ми, і Сирський, всі вам дякуємо. Ставте свої питання, до речі, за хвилину вже тут, буквально, як я і обіцяла, з'явиться Олександр Мусієнко, ми з радістю відповімо на всі ті теми, які вас цікавлять. Російська Федерація тим часом знайшла, поки шукає кадирівців, які і ахматівці, да, які доходять до Курщини, насправді доходять до ручки, бо вони зараз розбираються фінансовими махінаціями Кадирова щодо Wildberries. Яка там Курщина? Вони там половина і не знають, що вона є. Значить, ну, Росія знайшла, як закрити оці дірки, значить, як чим поповнять 155-ту? Корейцями, підозрює, форма вже є, як я зауважила. Російська Федерація відправить військових з Північної Кореї на поле бою в Курську область. Про це розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимошко сьогодні в нашому ефірі, теж спілкувався з моїми колегами. Він зазначив, що військові з Північної Кореї вже беруть участь у війні РФ проти України. Це далеко не перші, каже Тимошко, північно-корейські військові, поява яких зафіксована на території Росії, і які зі зброєю воювали проти України. Це факт. Перше, що все-таки це були спочатку оператори корейських ракет та артилеристи, які проводили навчання,
злагодження чи адаптацію північнокорейських снарядів для російської артилерії, сказав Тимошко. Ну, про це каже не тільки він, про це говорить і розвідка Південної Кореї. Вони порівняли, пам'ятаєте, я розповідала трішки раніше фотографії тих, хто супроводжував Кім Чен Іна ще минулої осені, і тих, кого в Донецьку супроводили ми на той світ. Він відзначив, що якщо говорити у цілому, то північнокорейські, Тимошко відзначив, то північнокорейські інженери в свій час допомагали будувати тунелі і в Палестині, і в Лівані. Тобто, їм, бачите, їм все одно, що вони не знають мови, що вони не знають місцевості. Головне, аби поїсти щось більше, крім трави, і навіть одягнутися, щоб було і в колінках тепло, і під мишками не дуло. Північнокорейських військових активно використовують на багатьох театрах бойових дій, каже Тимошко. І додає, що дані розвиток про чисельність північнокорейських солдатів, які варіюються, як і вам теж зауважила, від 10 до 12 тисяч за різними оцінками, є дуже великою цифрою. Швидше за все, каже Тимошко, їх, напевно, спробують використати в бойових діях на Курщині. Це, принаймні, дасть час для їхньої адаптації. Також, на його думку, це дасть Російській Федерації можливість для політичного маневру, оскільки росіяни можуть заявити, що північнокорейські війська – це як союзники, які допомагають вести бойові дії безпосередньо на російській території. Бурятський батальйон, хоча насправді це вже не батальйон, а бригада в 3000, які північнокорейці пройшли підготовку для масового їхнього використання. Така разова експлуатація в один кінець, видавши частині цих військ російські паспорти з умовною позначкою для того, щоб їх могли розрізняти за межами військ, для того, щоб їх могли легко повертати в стрій, якщо вони будуть даватися до дезертирства. А вони будуть, то ти до бабки не ходи і до Кімщинина теж, бо до нього вони і не підуть. Путін оце сходку, да, саміт БРІКС планує 22-24 числа і хоче показати, що він, ви подивіться, який він великий геополітичний гравець просто, що до нього приїжджають, але, правда, ніхто нікуди не їде. Розумієте, Саудівська Аравія каже, ти принц, що Росія? Та я таку країну не знаю. Насправді, ні, насправді він хоче зберігати взаємини зі Штатами, торгувати нафтою нормально і не тільки, а не хоче, аби заплямовувалася його репутація, так і вбивалася ось такими, як Путін. Він такий не один, як виявилося, не один, друзі. Президент Бразилії Лула да Сілва потрапив в лікарню, тому не зможе в лапках поїхати на саміт БРІКС в Казані. Російська Федерація. Мабуть, Лула да Сілва почитав сьогоднішні ранкові новини, і не тільки, де аеропорти Казані оголошувався там план Килим. І зрозумів, що інколи, напевно, краще захворіти, ніж в останній путь туди полетіти. Значить, дивимося, бо мовою оригіналу португальською пише CNN про це Бразил. Ми зараз з вами спробуємо перекласти. Лула, кажуть, потрапив в невеличку аварію і скасував поїздку до Росії. А мав він відправитися вже в цю неділю сьогодні на саміт БРІКС в Казані, але потрапив в домашню аварію в Паласіу ду Алворада, і йому довелося пройти лікування в лікарні Сіор Лібанес в Бразилії після травми голови. CNN виявили, що Лула здоровий, вже повернувся в Альвораду. І очікується, що понеділок 21 числа завтра Лула да Сілва, президент Бразилії, буде працювати у звичному, стандартному режимі в палаці Планалто. Відповідно до медицинського бюлетеня, який випустили президентом у Лули, зафіксована тупа рана в затилочній області. І ще бачите, так, щоб ніхто і не побачив. Ні, ну, ми йому бажаємо, звісно, одужання, і взагалі він, в принципі, молодець. Бо знаєте чого? Бо в пояснювальній записці медичного висновку не наводилось ніяких додаткових деталей щодо цієї тупої рани. Термін, нагадує CNN Бразилія, тупа травма, належить до травми, яка викликана ударом і яка в себе включає паріз і синяк. Так що, бачите, ну, Лула да Сілва живий, здоровий, але молодець. Здоров'ям, взагалі, пам'ятайте, ніколи прикриватися не можна, тому що це дуже погана причина, потім можна, що воно повернеться в житті проти вас. Але Лула да Сілва, то він правда ж в аварію потрапив. Ну і от бачимо, що причина, куди не летіти. Бо знаєте чого? Відповідно до медичного бюлетеня, команда, яка лікувала президента, порадила йому уникати дальніх авіаперельотів. Каже, що дуже далеко літати не можна. Але для виконання інших його справ повсякденних його відпустили. Тут чому б і ні. Ну і тепер бачимо, що через цей нещасний випадок, який стався з Лулою да Сілва, саме цими вихідними, саме тоді, коли він мав летіти на саміт в Казань, він тепер туди не полетить. Ну, ніхто, вже бачимо, ну, да, Сі Цзіньпін, так, полетить, і то. Тож п'ятницю було повідомлення, да, ще до сьогодні теж Лула да Сілва збирався, на Нарендра Моді теж полетить, очевидно, полетить. Ну, але в них, як ми проговорили, свої інтереси, економічні, фінансові, явно не путінські, так?
І при цьому вже Лула да Сілва не летить, і не тільки він. Але є й такі, які все-таки не сураються летіти до Путіна, їсти з ним в одному приміщенні. Гляньте, і не бояться, господи, я б там і не подихала би тим повітрям, бо там, напевно, що випари новічка і не тільки, тим паче для таких, як ми, яких вони вважають ворогами всього свого життя, так, і просто таки терпіти не можуть, тому і вчиняють геноцид проти нас 11-й рік. Але є такі, хто там навіть їдуть, їдять, катаються по російських вулицях, які їм показують, що в них є притямна частина цивілізованої буцімто візуально тільки, а не за суттю Росії. Так от президент Об'єднаних Арабських Еміратів на Аурусі, оці Ауруси, якими потрясає Путін, і теж як ікони, роздарює їх один одному. Як бачимо, з колоною мотоциклістів проїхав по вулицях Москви. Значить, проїхав він на, не знаю, на що він там дивився, і дома книжки на Арбаті, як бачимо, це в російській столиці, розмалювали на честь його візиту в кольори прапору Об'єднаних Арабських Еміратів. Отак, подумали, що ну треба ж для тих, хто їде, треба ж прокластися і простелитися усіма методами, кольорами і засобами. Бо не факт, що наступного року чи разу президент Об'єднаних Арабських Еміратів приїде до Москви, і не факт, що він раніше не поїде. Тому що ми знаємо, чим зачасту закінчуються лідери адекватних більш менш країн до Путіна. Сі Цзіньпінь навесні 2023 року закінчив свій візит на день раніше. Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, також на півдня раніше відлетів, бо Путін взяв Охмадит, розбомбив, і Моді, до речі, засудив. Не прям конкретно, не прям Путіна, але вказав тоді на недопустимість ударів по об'єктах, по дитячих лікарнях і такого розповсюдження такого зла під час війни, яку веде Путін. Ну і ось почався неформальна вечеря, почалася недільна Путіна з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів Мухамедом бен Заїдом Аль-Нахаяном в Новоогарьово. От новоогарьовський блогер хоч буде що потім написати в своїх записках сумасшедшого. Я впевнена, що тільки так виглядає те, що він, очевидно, на своїх папірцях, які йому приносять, пише, а потім він, напевно, це спалює і з'їдає, бо раптом хтось знайде і прочитає про його плани, яких більше нет. А раніше Путін анонсував ось цю зустріч, казав, що поужинаємо, посидимо, разом проведемо вечір і поговоримо про всі поточні питання. Ну да, в Об'єднаних Арабських Еміратах і Путін, напевно, багато є питань. Ну, знову ж таки, що? Ресурси. Дешеві ресурси і обмін ними. Щось, друзі, бачимо, що від Путіна відвертаються, як не крути. Як він не хотів показати, що БРІКС – це буцімто потужний альянс, що він може стати не тільки економічним, а економіко-політичним, що хтось вже казав, що там військова складова і напрямок може бути. Та ні, нічого не буде. І, до речі, про Бразилію. Путін же ж не полетить на саміт G20 до Бразилії. Він то каже, що він би домовився в двосторонньому порядку, і його б не заарештував президент Бразилії Лула да Сілва, бо Путін сидів там п'ятницю під час спілкування з пропагандистами різними перед цим самітом БРІКС і казав, що таке міжнародний кримінальний суд? Це взагалі що за інституція? Ти їм цик, і вони не будуть буцімто працювати. І взагалі це щось таке недієве, вважав Путін. Але тим не менше бачимо, що летіти він боїться. І ні про які двосторонні перемовини і договори щодо неприпустимості його арешту в Бразилії, бо Бразилія, нагадаю, країна-ратифікант Римського статуту, відтак має заарештувати Путіна відповідно до ордеру Міжнародного кримінального суду 18 березня 2023 року на його арешт за незаконне викрадення російським диктатором і уповноваженою з прав дитини РФ Марією Львовою Біловою наших українських дітей, Бразилія має заарештувати Путіна. Втім, він, напевно, роздухарився і подумав, що якщо він до Монголії злітав і його там не заарештували, то буцімто він тепер всюди може. Але ні. Та й Бразилія, як бачимо, не Монголія. Ну і Путін ще сказав «двадцятка», це він так навіть неправильно артикулює, бо правильно казати або саміт G20, або групи 20, а велика двадцятка – це більш ніж таке, як на вулиці можна говорити. Ну, але ж Путін, він же ж з Лінінградської підворотні, точно, перепрошую, часом мало не забула. Каже, хороший форум, ця двадцятка, Путін, він корисний, але ж його політизують. Ми ж розуміємо, що відбувається довкола Росії, я розумію, каже диктатор. У мене з президентом Лулою чудові дружні стосунки. Ну що ж, я спеціально туди поїду, щоб порушити нормальну роботу цього форуму. Я чудово розумію, навіть якщо виключити МКС, розмови будуть лише про це, заявив Путін. І пообіцяв, що Росія буде все ж представлена на форумі на якомусь високому рівні. Ну, високий це, не напевно, Лавров, бо всі, хоча він теж пав уже нижче плинтуса. Ну, але
тим не менше рухаємося далі, бо ми рухаємося, на відміну від цих бріксів, незрозумілих сходок диктаторів. Так, ми рухаємося по давно визначеному нами і в ході революції гідності, не тільки в ході того, що ми кожен день виганяємо ворога з нашої землі. Ми рухаємося по євроатлантичному курсу України. Втім, не всі нам раді там. Хтось боїться ескалації, хтось боїться Росії, хтось думає, що в нас роки і десятиліття попереду. Але саме це, саме запрошення України до НАТО, як зауважено тепер і зартикульовано в плані перемоги президента України Володимира Зеленського, дало би нам впевненість в завтрашньому дні, визначення нашого геополітичного руху, впевненість підтримці партнерів Путіну, що насамперед важливо, просигналізувало би, що йому тут не раді, що Україну чекають в НАТО, що всі його денатоїзація, демілітаризація, денацифікація, видумані ним, незрозуміло, які причини тієї кривавої війни, яку він 11 рік проти нас веде і 3 роки майже повномасштабно, 970 днів, що вони нікому не страшні, не потрібні, і йому будуть протидіяти, що його не бояться. Втім, поки що є хтось занепокоєний за свої гроші, як то Угорщина, Словаччина, ну, частково десь Туреччина, яка взагалі, да, завжди багато умов ставить тим, як Швеція і Фінляндія, хто розширював НАТО до 31-го членства Фінляндії, 32-го членства Швеції, відповідно. Ну, і нам теж можуть періодично, ну так, не всі нам раді, хтось їх, хто боїться, ну боїться. Тут теж, може, людей треба зрозуміти, хоча не дуже зрозуміло про канцлера Німеччини Олафа Шольца. В нього страхи політичні, страхи історичні, страхи емоційні, і не тільки. Шольц боїться, тож теж. Штати, то вибори, то теж певний острах червоних ліній. Да, може, після 5 листопада ми побачимо більш рішучу адміністрацію в Білому домі. Втім, не факт, що не доведеться чекати ще й до кінця січня, до інавгурації наступного президента, хто би ним не став. Зараз важко робити прогнози, тому що це справа невдячна. Нога в ногу рухаються кандидати від демократів Камала Харріс і від республіканців Дональд Трамп, відповідно, 50 на 50. Фактично, букмекери дещо додають Трампу балів, ну, але це просто, щоб заробити на тих ставках, які можуть робити люди, але тим не менше знаємо, що паритетно зараз крокують кандидати на тих виборах, які змінять і хід української війни, і хід на загал геополітики в світі. Це багато чого може і порушити, і змінити, і переформатувати на міжнародному атласі. Президент парламентської асамблеї НАТО пояснив, чому Україні не дають запрошення до Альянсу. Зараз Україна знаходиться на невідворотному, втім, шляху до вступу в НАТО. Однак війна, яка триває на нашій території, є головною перешкодою для цього. Про це заявив президент парламентської асамблеї НАТО Джері Коноллі в інтерв'ю Радіо Свобода. Я думаю, каже, що ми маємо це вирішити. Ми маємо відновити суверенітет України над своїми територіями, а потім переконатися, що відкритий шлях до НАТО, підкреслив Коноллі. Він також зазначив, що як НАТО, так і уряд США підтримують прагнення України до членства. Коноллі також визнав, що українці відчувають певну нетерплячість щодо членства в НАТО. Ми ж все для цього робимо, але ситуація на полі бою залишається складною. Президент парламентської асамблеї НАТО наголосив, що вступ України в НАТО має охоплювати всю нашу територію, включно з окупованими частинами. Поки що окупованими. НАТО дуже чітко вказало, і уряд моєї країни США також чітко вказав. Ми вітаємо ідею, щоб Україна приєдналася до НАТО. Те, що ми називаємо невідворотна стежка до цього членства. Але ми маємо, ясна річ, складну і трагічну ситуацію на теренах України. І цим є присутність там російських військ і російська окупація. Це має бути вирішено. Ми не знаємо, яким буде результат цієї боротьби, але ми знаємо, на який результат ми сподіваємось. І саме тому НАТО і уряд США виділили великі ресурси і встановили партнерство з нашими братами і сестрами в Україні, щоб вони вистояли і відновили повний суверенітет над всією своєю територією. Водночас президент парламентської асамблеї НАТО та конгресмен США Джері Коноллі заявив, що пропозиція президента України Володимира Зеленського замінити американських військових у Європі на військовослужбовців ЗСУ є поки що недоречною, непоганою, але не на часі. В інтерв'ю Радіо Свобода він заявив, що сьогодні така ідея буцімто може навіть зашкодити. За його словами, пропозиція Зеленського виглядає як політичний пас кандидату у президенти США Дональду Трампу у разі його перемоги на виборах. Він додав, що ті, хто бореться за Україну в Конгресі США, не повинні чути такого. Сполучені Штати мають бути в Європі. Не треба заохочувати Штати виходити з Європи. Це не в інтересах України і не в інтересах союзників. Якщо хтось би вітав це, так це Володимир Путін, російський диктатор, говорить очільник парламентської асамблеї НАТО. Бо ми – це засіб протидії. І наша фізична присутність в Європі заспокоює партнерів. Добре, кажу, я беру до уваги цю пропозицію президента України Володимира Зеленського як вияв щедрості, але сама ідея не є продуктивною, а в цей час вона ще й шкодить, заявив Коноллі. Журналісти зазначають, що американські війська дислокуються на території Європи з часів завершення Другої світової війни. Це території Німеччини, Британії, Італії та інших країн.
Зараз вони також знаходяться у Польщі та Румунії на тлі посилення східного флангу Альянсу. Згідно з оцінками, кількість солдатів армії США у Європі сягає 60 тисяч осіб. Нагадаю, ідею про заміну американських військових в Європі на українських солдатів на після перемоги. Це отой 4+1+1 пункт плану перемоги України Зеленський озвучив під час представлення нашого плану перемоги Верховній Раді. І чому, каже Джері Конолі, що такі заяви чи така можливість зараз може грати на руку Дональду Трампу? Тому що Дональд Трамп, це ж його така одна з таких маніячних трохи ідей. Він каже, що Європі треба самі озброюватися, Європа треба має більше витрачати на допомогу Україні, на війну України з Росією, що Європа має сама дбати про свою безпеку, що й внески до блоку Північно-Атлантичного альянсу мають бути більше саме в країн Європи. Тобто Трамп постійно каже, що буцімто Штати забагато тратять на війни, на НАТО, і треба це все зупиняти, і щоб кожен сам за себе нібито грав. Ну і взагалі він неодноразово говорив про НАТО, і не лише, як про таку інституцію, яка тільки гроші тягне, і не дуже йому, м'яко кажучи, подобається. Ну, але ж теж, ми ж всі з вами прекрасно розуміємо. Нині Трамп каже одне, завтра інше. Те, що він каже, точно може не збігатися з його діями в подальшому, або більше. Зараз передвиборча кампанія. 15 днів до виборів в Сполучених Штатах Америки. Говорити це не мішки ворочати, можна казати що завгодно. А що насправді може зробити Трамп, це ще більш ніж непередбачувано, ніж ті самі результати американських виборів. Нагадаю також, що французька газета «Le Monde» повідомила, що США не проти запросити Україну до НАТО. І, як пишуть журналісти, процес цього можуть розпочати в разі перемоги віце-президентки Камали Харріс на виборах в листопаді, вже може навіть в листопаді. Тим часом, відповідаючи на питання про можливість запрошення України до НАТО до кінця президентського терміну Джо Байдена, Конолі зазначив, що цей процес потребує консультацій з іншими членами Альянсу. Президент Байден, який, як ми думали, да, може війти якраз от таким інвітейшеном, запрошенням нас до НАТО, просто історично може вписати себе в історію, хоча є інша думка, що вписують себе президенти американські в історію більше внутрішньополітичним реагуванням і викликами, who knows. Але президент Байден, каже Конолі, з симпатією поставився і ставиться щодо українських цілей, включно з членством в НАТО. І він би мав позитивне ставлення до цього. Але чи вдасться він до конкретних дій без консультацій з іншими союзниками по НАТО, це було б неможливим. І знову ж таки, він сфокусований на пріоритетах. Підкреслив він. А основний пріоритет на даний момент, за словами Конолі, це завершення насильства, яке російські війська здійснюють на українських територіях. Але це ж все ж і пов'язано, так? Тому що наше запрошення до НАТО і посилило б наші позиції не тільки. Чого ми показуємо зараз ці фотографії? Тому що Байден якраз і питання членства України в НАТО і подальшої неухильної підтримки нам обговорював на ось цих зустрічах під час свого візиту вже отакого останнього прощального на посаді очільника Сполучених Штатів Америки до Німеччини, який на тиждень через ураган Мілтон був відтермінований до Берліна. Байден там був наприкінці тижня, четвер-п'ятниця, зустрічався з канцлером Німеччини Шольцем, так, з президентом Франції Макроном, так, з прем'єром Британії Кіром Стармером, так. Ось всі вони говорили про Україну, говорили про війну на Близькому Сході. Ці питання були на порядку денному серед наших партнерів. Німеччина, зауважив і очільник парламентської асамблеї НАТО Конолі, є гарним союзником. Знаєте, каже, скептицизм приходить відходить. Можу вам сказати, виходячи з моїх розмов з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, він дуже твердо підтримує цілі НАТО, і німецькі прагнення цілком збігаються з американськими цілями стосовно України. Але ми чули від Шольца інше. Шольц каже, Таурусе, не дам і не просіть. Хоч уже ніхто й не просить. Ну він завжди не забуває, що правда знову у нас думка про те, що можна попросити, не закралася. Таурусі не дам, бити далекобійно не дам, членство України в НАТО, каже Шольц, не дам. А знаєте, чого він не дасть? А того, що в нього теж наступного року вже менш ніж за рік вибори. І Шольц явно вже не має шансів, фактично нуль, для того, аби стати ще на один термін канцлером Німеччини. А більше від християнських демократів кандидат Мерц, який, до речі, каже, і Тауруси треба дати, і бити ними треба дати, і Путіну треба дати на горіхи і відсіч російському диктатору. Він має набагато більше шансів стати наступним канцлером Німеччини, Фрідріх Мерц. Тож ми і думаємо, що, в принципі, отак Шольц зараз теж непокоїться через внутрішньополітичні свої, як завжди, питання. Ну, і він все боїться. То боїться ядерки, то Російської Федерації, то якісь історичні політичні болі періодично, особливо на ось можливо, загострюється в канцлера Німеччини. Ну, це ми вже лишаємо на його совісті. Позбуття ядерної зброї дало змогу Україні розвивати власну ідентичність. Між тим, питання української ядерки, які знову-таки після неоднозначного трактування багатьма медіа, але на поверхню це питання порушило, що, до речі, теж в інформаційному такому впливі, знаєте, непогано. Непогано, що зараз весь світ обговорює можливість потенційного повернення нам ядерної зброї. Це теж все чують в Кремлі, вони там насправді бояться, і хай буде ліпше так. Хай вони думають, що ми можемо все. І НАТО,
втратою ядерну зброю не тільки. Або всі ми прекрасно пам'ятаємо фантастично цитату Голди Меїр, що у нас немає ядерної зброї, але якщо потрібно буде, ми її застосуємо. І хто його знає, що ми там в підземних сховищах за ці 3 роки повномасштабної війни встигли виробити. Україні не варто було вимагати членства в НАТО замість гарантій безпеки при підписанні Будапештського меморандуму в 90-ті роки. Таку думку в опублікованому 20 жовтня інтерв'ю Радіо Свобода висловлює президент парламентської асамблеї НАТО, якого ми обговорюємо сьогодні весь день, Джері Конолі. Він зазначає, що президент України Володимир Зеленський каже, найкращою гарантією безпеки були б або членство в НАТО, або ядерна зброя. Ні, не думаю, повертаючись до тієї радянської ери, унаслідувати спроєктовану і вироблену в СРСР ядерну зброю було б дуже небезпечним для України, причому з багатьох причин. І тероризм, і ймовірність потрапляння її до третіх рук. А позбуття цієї зброї дозволило Україні буцімто розвивати власну ідентичність окремо від колишнього СРСР, сказав Конолі. На його думку, позбувшись ядерної зброї, Україна змогла також визначати самостійні пріоритети і цілі у зовнішній політиці. Думаю, це помилка думати з ностальгією про ту стару радянську ядерну зброю, бо вона була б джерелом нестабільності та, чесно кажучи, загрози для суверенної незалежної української держави, заявив президент парламентської асамблеї НАТО. Тим часом Associated Press пише про те, що союзники чекають рішення штатів на наше членство в Північно-Атлантичному альянсі і на загальне рішення щодо плану перемоги України. Наразі план перемоги України викликає неоднозначну реакцію західних союзників, однак все може змінитися в найближчі тижні. Плані перемоги президента України Володимира Зеленського є 2 пункти, які як і раніше, так і дотепер неохоче підтримували західні союзники, однак рішення США відіграватиме вирішальне значення у підтримці цього плану. Як пише видання Associated Press, саме офіційне запрошення, ось те інвентечне, на яке ми чекаємо України до НАТО, та дозвіл на використання західно-далекобійного озброєння для ударів по території країни-агресора Росії викликає неоднозначну реакцію світових лідерів. Аналітики переконані, що адміністрація нинішнього президента США Джо Байдена навряд чи буде приймати рішення до виборів, які вже будуть за 15 днів 5 листопада. Здається, зараз вони дуже мало роблять і чекають виборів. Багато стратегій житиме або помре у Вашингтоні, каже Філіпс О'Брайен, професор стратегічних досліджень університету Сент-Ендрюс у Шотландії. Представлений план зараз стає предметом уваги не для Байдена та його адміністрації, а для його наступника, хоча ще не зрозуміло, як його сприйме майбутній президент США. При цьому сам план Зеленського аналітики називають кроком у правильному напрямку для військових зусиль України, незважаючи на те, що він досить амбітний. Є і інші, більш занепокоєні думки. Вашингтон не бачить сценарію перемоги України, хоча й продовжує надавати допомогу, а Путін буцімто цей рік відчуває, що він нібито мало чи не перемагає. Це пише Макс Гастінгс, колумніст Bloomberg. Автор зауважує, що Росія отримує все більш досконалу зброю від союзників Ірану, Китаю, КНДР. Водночас Україна стикається із забороною бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації і підтримкою переважно на словах. Загострення на Близькому Сході відвертає увагу і потоки озброєння від України, а для запровадження дійсно болючих санкцій проти Російської Федерації Заходу бракує політичної волі. Ані Дональд Трамп, ані Камала Харріс, на думку оглядача Bloomberg, не зацікавлені у перемозі України, хоча адміністрація президента Байдена виділила 175 мільярдів доларів допомоги. Новий генсек НАТО Рютте сказав журналістам, підтримка України в боротьбі з Росією має вирішальне значення для нашої колективної безпеки. Це абсолютна правда. Однак у приватному житті європейські країни буцімто відчайдушно прагнуть відродити старий режим дешевих енергоносіїв, які залежать від російських нафти і газу, пише Гастінгс. Тим часом російська окупаційна армія продовжує наступати, а в самій Україні, додає він, починають гучніше лунати сумніви у можливості звільнення всіх територій сили. Економіка України буцімто хитається, а люди продовжують виїжджати. Гастінгс цитує якогось великого, це я сарказмом, американського стратега, який вперше літо широкомасштабної війни пророкував, що у разі неспроможності захопити Україну, росіяни робитимуть все, щоб утримати її в такому стані, коли жодна розсудлива людина не захоче в ній жити або інвестувати в неї.